videotaping them singing. Who would want to see you back in your home? Запрошуємо вас у суху нашу заяву, будемо продовжувати наші колядки, колядувати. Звичайно, як нам зло, не будемо колядувати, то польов будемо колядувати. Так що кожен, я будь ласка, щоб віддали нам листи, бо нам потрібно завтра. А завтра тому, що я би запросив і дуже велике бажання маю. Знаєте, часом я відвідаю церкві, другу з церкви приходить владика. Ви знаєте, завтра очолює службу арієпіскоп владика Антоній, приходить і церква порожня. Бо я вістю, і кожний у вас, як себе відчуває священник.
Як ви хочете підтримувати, підтримуйте мене. Завтра на 9 годину, що ми разом були тут, що віддали те Богу, що де ми Богу.